Є такий комплекс, що в одному корпусі є встановлено аж 5 камер. Одна оборотна і 4 направлені. Вони направлені на якраз ці найважливіші місця, де, як правило, скоїться більше порушень, для того, для їх фіксації. Поки що у нас здійснюється в ручному режимі, але ми плануємо встановити програмне забезпечення, яке буде також працювати і в автоматичному режимі.